У Луцьку хочуть закрити дитячу залізницю, однак лучани не підтримують такого рішення, бо хочуть, щоб діти і надалі мали можливість побачити, як працює залізниця. Пам'ятаю, як в дитинстві я і ми всі каталися дитячою залізницею. Ті емоції, які ми тоді отримували, були неймовірні: захват, щастя і відчуття чогось такого невідомого раніше. Луцька дитяча залізниця має протяжність 1,5 кілометра, а розташована вона на річці Сапалаєвка. А от поїздка триває майже 7 хвилин. Побудували Луцьку дитячу залізницю ще в 1954 році. Відтоді учні ледь не з усіх шкіл приїздили сюди, аби покататися по маршруту. Тетяна Васильівна пригадує, як у 80-х роках працювала на дитячій залізниці. Тоді діти постійно приходили сюди класами на екскурсію, бо ж кожен охоче мав можливість спробувати себе у ролі провідника або ж навіть машиніста потяга. Ходило дуже багато дітей тоді, і на екскурсію їх водили. Вони були зацікавлені там працювати. Вони з удовольствием бігли в той локомотив. Там вони собі за рулем, там їм давали потреби. Ну, взагалі, і ті ревізори ходили. І дітям було цікаво, маленьким садочки приводили. Вони там з білетиками з тими сиділи, дуже було цікаво. Ну а зараз чогось воно все занепало. Шкода. Лучани обурені тим, що таку атракцію Луцька хочуть закрити. Багато хто пригадує, як було цікаво в ті роки, коли дитяча залізниця працювала на повну потужність. Ми виросли на тому, діти наші виросли, хай би внуки росли. Ми от зараз гуляємо там через парк, я то, що хожу до мами, то от батьки приводять дітей туди. Показати, що а нічого не робить. Так що треба зробити, треба всім зібратися і зробити, і буде люкс. В принципі, це потрібна річ, і дітям подобається. Але в нас, мабуть, важливіше житлові квартали і торгові центри. В нашому Луцьку, принаймні. Це все. Або все надто приватне. Комусь давати заробляти. Державне для чого? А ось лучанка Ольга не встигла завести на дитячу залізницю своїх дітей. Дітям ми завжди обіцяли, що заведемо вас на дитячу залізницю, але щось ніяк не доходило. А зараз як прочитали в Фейсбуці, до речі, ну це мене теж трохи возмутило якось. Ну, дітям же ж має бути якась розвага. Звичайно, потрібно, щоб діти в гаджетах сиділи, хай краще на залізницю ходять дитячу. Чоловік колись розказував, що він в дитинстві ходив там. Ну, ніби як працював, як гурток був. Ну, це ж теж весело, цікаво для дітей, щоб дізнавалися, як працює залізниця. Так що я рахую, на нашу думку, що дуже потрібно. Що не треба закривати, а треба відкривати наоборот для дітей, щоб вони менше сиділи в гаджетах. Нещодавно «Укрзалізниця» повідомила про те, що планує закрити Луцьку дитячу залізницю. Однак для того, щоб діти та лучани мали можливість і надалі покататися на потязі, радник Луцького міського голови Ігор Поліщук на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про те, що Луцька міська рада готова взяти в комунальну власність комплекс споруд дитячої залізниці та обслуговувати її. Також виплачувати працівникам зарплату, аби зберегти її для міста та продовжити її функціонування. Тим часом маленькі лучани, яким таки пощастило покататися дитячою залізницею, діляться своїми враженнями. Я бачила поїзд зеленого. І тобі сподобалось? Які емоції тебе переповнювали в цей момент, коли ти каталася? В неділю і в свято зелений поїзд працює. Тож є надія, що дитячу залізницю таки не закриють, і вже незабаром лучани зможуть відвідати залізницю і отримати позитивні враження від поїздки. Анна Романчук, Вячеслав Марушко для новин «На часі».